Мої вітання, Христос воскрес, каже вам новий день о цій годині. Відлуння великодніх свят ще, мабуть, у всіх у душі і сподіваємося на столі. Ми ж починаємо роботу і наша перша історія також стосується святої теми, теми святих, духовних отців і церкви. У селі Петродолинському, що під Одесою, не вщухає спір навколо приміщення лютеранської євангельської церкви. Місцеві віряни стверджують, що приміщення збудоване коштом меценатів, які тривалий час жертвували кошти на розвиток громади. І скажеться на єпископат лютеранської церкви, який через суд привласнив нерухомість собі. Тоді як керівництво Одеської кірхи заявляє, що на їхньому боці закон і звинувачує місцевого пастиря у фінансових порушеннях. Майже унікальний випадок, коли святі отці виносять на суд Божий свої непорозуміння. І в таких, як в таких умовах зцілювати душі людські, про це в сюжеті. Село Петродолинське Овідіопольського району – колишня німецька колонія Петерсталь. Саме по ріці Барабой два століття тому пролягала так звана німецька балка. Ще 1812 року тут була створена євангельська лютеранська громада. Історія свідчить, що колись тут існувала навіть власна кірха з дзвіницею. Вже у незалежній Україні місцевим мешканцям вдалося повернутися до першоджерел. Лютерани відстояли своє право на віросповідання. Велику допомогу у відбудові церкви надали німецькі друзі та меценати. Між тим, вже кілька років поспіль тут триває розгорнута боротьба за свій дім молитви. Це німецька лютеранська церква. Строїли її переселенці з Казахстана, які сюди приїхали по програмі Германії. І тут раніше було поле помідор. И когда стали гонения, 92-й год, то немцы Казахстана переселились сюда. Германия по договору заключила с украинским правительством, выделены были земли, и Германия строила этот поселок и эту церковь для общины. Прихожани лютеранської церкви стверджують, усі їхні біди почалися з приходом нового єпископа. Спочатку він звільнив місцевого пастиря Олександра Гроса від посади, а в подальшому конфлікт переріс у цілу боротьбу за будівлю церкви. Тому що ціль у єпископа була все це общину ліквідувати, тому що нас тут порядка чоловік, наверное, 70, наверное, точно є. Общину ліквідувати, забрати печать. Сам пастир лютеранської церкви Олександр Грос каже, конфлікт почався із відсторонення його від служби. Была красивая легенда финансовая о том, что я якобы там украл много денег у церкви. И разные цифры слышал. Я тот человек, который реально во многих служениях многие вещи в церкви начинал. Да? То есть и школу, и лагерь, и многие вещи. И социальных проектов масса, и все. Для меня очень тяжело и больно было понять, как может быть, что благодаря одной легенде про какие-то финансы очень многие люди отойдут в сторону, которым ты вчера служил. Олександр Грос розповідає, поки служить у Петродолинському, свій власний будинок у іншому селі віддав під дитячий центр, а звідси ризикує бути виселеним будь-якої миті. Віряни часті гості в його домі. Заходите, пожалуйста. Это наш дом. Это церковная квартира служебная. А, это моя дочь Марта. Вот. Мы тут проживаем в Петродолинском в этом доме уже с 2011 года, когда этот дом нами был построен для церкви, церковный дом. Тут так само, як у церкві, обладнані місця для студентського табору, куди щороку приїздили діти з різних куточків України. Лютерани влаштовували молитовні зустрічі, навчання, але зараз багато соціальних проєктів вже не діє через розгорнуту боротьбу з очільником лютеранської церкви. Багато хто в Петродолинському – етнічні німці. Повернулися з колишніх радянських республік після 1991 року. Киргизія, Казахстан, Таджикистан та інші країни Середньої Азії. Пані Ганна – одна з тих, хто приїхав у рідні місця. Два варіанти було. Перший варіант – з цієї церкви зробити дом престарілих, тому що тут на другому етажі, благодаря ремонту Олександру, здесь наверху сделан как хостел. Здесь жили студенты. Это если подняться на второй этаж, там комнаты прекрасные. Здесь есть кухня, здесь есть душевые, здесь есть все, все для жития. То есть очень готовый дом престарелых. Что такое дом престарелых? Потому что приезжали люди конкретно
и говорили, что нам это помещение продают как для дома престарелых. Что такое дом престарелых? Пришла бабушка к епископу и говорит, она же не знает его морального облика, и говорит: «Миленький, досмотри меня». Конечно, да. Бабушку в Петродолину, квартиру отписали, куда пошла квартира, можно об этом размышлять. И второй вариант здесь был, это сделать для воинов АТО реабилитационный центр. В центре села, где здесь детская площадка, где здесь дети. Ну, я патриот Украины, я нисколько не против воинов АТО, но как бы для этого, наверное, есть какие-то другие места. Протистояння відбувалися навіть за допомогою тітушок. Епископ нанял 70 человек патриотов, сказал, что здесь находится лагерь сепаратистов, которые собирают помощь ДНР. Люди в полной боевой готовности, ну в полной амуниции, с оружием. 70 человек приехали на край села, и так как это атошники, которые ну, не идут на пролом, послали разведку. Приехали сюда ребята на легковой машине, посмотрели, что здесь куча детей. Приехали обратно, говорят, там дети. Виселення лютеранської громади подекуди супроводжується страхітливими історіями, що розповідають люди. У нас є точна інформація, є люди, які можуть її підтвердити. В августі місяці, коли тут проводився лагерь Польща, Україна, було дуже багато дітей. Тут стояли палатки, дітей кормять, ігри, конкурси і так далі, і так далі. Тобто дуже великий такий хороший лагерь, офіційний, санепідемстанція, все везде, ну, все дуже законно. Я об цій ситуації часто думаю. Ну как можно, вот, например, наш епископ Машевский, которого мы выбрали, мы на него такие надежды возлагали. Если жить Божьими законами, он обязан все сохранять, все строить, все созидать. Если он видит какие-то ошибки в людях, он должен их стараться помочь людям исправлять. А тут получилось, вы знаете, это как вот гром среди ясного дня. Он взял и все разрушил. И на синоде, перед тем, как его избирали, он выставил свою кандидатуру, и, соответственно, он зачитал всем, что он собирается делать и как все это делать. И меня поразили его слова, что нужно сломать все старое и построить новое. Ну, как-то мне было... Ну не по себе, вот некомфортно внутри, вместо того, чтобы еще больше призвать людей в церковь, объединить эту церковь, служить Богу. Он вот так вот, ну я не знаю, он бездумно, наверное, все это разрушает, разрушает, людей выгоняет. Но ведь в Библии написано, что никакое зло не бывает безнаказанным. Бог терпит до определенной поры. И возмездие все равно будет. И приезжают даже люди с Одессы, которых он выгнал в Одессе. Они приезжают сюда на богослужение, на праздники. Мы всегда вместе, тут столько народу собирается вообще. И я поражаюсь, почему он так делает, почему он старается все разрушить. Он желает вот весь поселок разогнать. В принципе, вот эту строил церковь немец для... людей, в первую очередь для вот этого поселка, потому что тут немцы как бы, это же немецкая церковь, лютеранская, было для этого. Теперь он решил все это разрушить, людей всех разогнать, и он даже не спрашивает, он в Новоградовку приехал, хотя бы спросил, люди, а как вы думаете, а вот я выгнал Александра Гросса, а вы согласны или нет? Он даже нас не спросил, а почему? Новий єпископ Сергій Машевський з 2013 року уклав з релігійною громадою договір позики на 2 роки. У 2015-му громаду поставили перед фактом виселення, приславши лист з вимогою звільнити приміщення. Я, судя по конфліктній ситуації, в которой я розбиралась, я это поняла так, что конфліктовать епископ Машевський начал с местным пастором этой общины, с Гроссом Александром. Конфликт этот возник где-то 14-15 год. Он его незаконно уволил весной 2015 года, в апреле 2015 года. И так как пастор решил бороться и отстаивать свои права в суде и подал в суд, он решил взяться за громаду. То есть, не получив поддержки у громады в борьбе с пастором, он решил начать расправляться с громадой. Поэтому
он решил просто эту религиозную общину выселить из этого помещения. Были попытки обратиться к епископу и каким-то образом решить вопрос нахождения на законных основаниях в этом помещении. Но он не идет вообще ни на какой контакт. То есть я лично, как юрист, пыталась контактировать с ним. Мы приезжали туда, на Новосельского, город Одессу. Значит, он как только услышал, что я представляю интересы громады, он прекратил всякое общение, сказал: вы никто, типа зовут вас никак, убирайтесь отсюда. Ну, не хочет контактировать, это его право, по большому счету. Но с другой стороны, если ты, как епископ, не хочешь услышать свою религиозную громаду, то цена тебе ноль, как епископу. Это мое личное мнение, просто как светского человека. Потому что четко есть у епископа не только права чем-то распоряжаться, но и обязанности. И, кстати, согласно уставу Церковного управления епископата, нет в этом уставе положения о том, что епископ имеет право единолично распоряжаться имуществом церкви. Это церковь, наш дом, мы здесь живем, мы здесь все вместе празднуем, мы здесь встречаемся, мы здесь общаемся. У нас, если вы посмотрите, на несколько сел нет ни одного такого помещения. У нас даже клубы сейчас закрыты, они не работают. Люди хоть куда-то могут прислать своих детей. У нас есть такие семьи, которые посещают православную церковь, но они присылают детей к нам. Здесь есть жизнь, здесь дети учатся только хорошему. Між тим, звинувачення на свою адресу єпископ відкидає і каже, має всі підстави звинувачувати пастиря у фінансових порушеннях. Це не якийсь церковний, богословський чи теологічний конфлікт. Это банальный хозяйственный финансовый конфликт. В определенный момент была недвижимость передана не совсем законным способом. Он, являясь президентом Синода, передал сам себе имущество, которое принадлежит церкви. Допустим, вот этот немецкий центр, который здесь находится, сама кирха и так далее, то есть это принадлежало частному ООО, учредителем которого как раз являлся одним из... Около 50% доля його була. Стосовно того, де має збиратися громада на молебні, головний лютеранин пояснює, що її немає. На даний момент місцеві жителі, які являлись членами П'ятої долини, в тому числі і председатель, подали заявку о самоліквідації і присоединении общини вследствие малочисленности к Одесской общине. Вот. А та група, яка організувалась там в 2015 году, она, в принципе, к нашей церкви как таковой не имеет никакого отношения. Не имеет никакого отношения, то есть там собрались люди, которые объединены какими-либо интересами, я не буду утверждать какими, но, так скажем, они не представляют собой немецкую евангелийско-лютеранскую общину как таковую. Хотя на бумагах на данный момент да, потому что Александр Гросс, так скажем, при своем увольнении не передал печать, она осталась у него, не передал основные документы. Юрист Євангельсько-Лютеранської церкви стверджує, громада в Петродолинському не зовсім громада. На сегодняшний день община села Петродолинское не представляет собой, скажем так, общину в религиозном, каноническом смысле. Это скорее общность финансово, материально, каким образом другим мотивированных людей, которые преследуют абсолютно, скажем так, осязаемую, материальную и не связанную с религией цель вернуть себе контроль над епископатом, над некоторыми общинами епископата и в конечном итоге над тем имуществом, контроль над которым они потеряли. Вирішення конфлікту навколо церкви в Петродолинському обидві сторони бачать по-різному. На даний момент я бачу тільки один спосіб вирішення даного конфлікту як такового – це воцерклення цих людей дальніше. У нас є там пастир, який живе в Петродолині, який мог би проводити богослуження на законних основаннях, благословлений церковью, благословлений, так скажем, через определенные священнодействия. Члены старой общины, или той общины, которая существовала всегда, они собираются у него на дому, они проводят библейские уроки, воскресные, так скажем, молитвы, проводят воскресную школу.
И я думаю, что это был бы такой очень хороший вариант, выход для всех. Люди намерены стоять, будут нас здесь отсюда выселять. Вот уже было выселение официально через суд. Мы проиграли все суды. Мы все понимаем, что мы находимся уже не поза зоной закона. То есть мы уже нарушаем закон. Это понимают все члены общины. Все члены общины готовы дать свои паспорта, чтобы на каждого завели уголовное дело. Цього року у лютому навколо лютеранської церкви в Петродолині знову відбулося протистояння. Місцевим вірянам вдалося зафільмувати, як виконавча служба приїхала на місце з поясненням «вселяти церковний єпископат». На сьогоднішній день дві треті всіх служителів, які в Україні були в 2014 році, вже не служать. Понимаете? То есть продовжують служити, але не мають відношення з господином Машевським. Ну, як я, наприклад. Ми дуже хотіли б, щоб це все закінчилось. Це дуже стидно для церкви, коли такі речі відбувають. І ми б не хотіли ніколи писати те, що ми пишемо сьогодні в Фейсбуці, і виставляти відео на общий обзор, тому що це позор для церкви, ви розумієте? Між тим, протистояння в Петродолині тривають. Громада вірян збирається відстоювати будівлю церкви. Кажуть, будуть довіряти своєму пастирю, а не якого нав'язує єпископат. Ми ж адресуємо питання стосовно вирішення конфлікту до управління з питань релігії Одеської облдержадміністрації та Міністерства культури України. І сподіваємося, що рік 500-літнього ювілею реформації мене гідно для тих, хто прямує за Христом. Про будь-яке суспільство роблять висновки за рівнем ставлення до найвразливіших верств населення, до літніх людей, до дітей і інвалідів. Люди з особливими потребами досить часто опиняються на межі виживання, а тих, хто їм допомагає почуватися не самотньо і не обділеними увагою, не так вже й багато. На спортивних змаганнях, де приймали участь люди з обмеженими можливостями, побували наші колеги. Рухайся більше, проживеш довше. Про таке свідчить народна мудрість. Займатись спортом останнім часом стає модною тенденцією. Не менш актуальним цей вислів є і для людей з обмеженими фізичними можливостями, яким власна активність допомагає швидше повернутися до нормального життя. Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань більше 15 років відстоює права та інтереси постраждалих від травматизму у нашому регіоні. Підопічні фонду не лише отримують фінансову допомогу, але й мають змогу цікаво провести дозвілля. Так, днями міжрайонні спортивні змагання серед потерпілих на виробництві зібрали 21 команду з усіх куточків області. Овідіопольський палац спорту розташований у мальовничому місці на березі лиману, вкотре відчинив двері перед учасниками турніру. В этом году 21 отделение, 21 регион Одесской области представлен на этих соревнованиях. Это более 140 участников. Перед этим мы провели эти районные отборочные соревнования. Сюда приехали наиболее достойные. Сегодня мы должны после этих соревнований из победителей и призеров сформировать сборную Одесской области, которая с 6 по 9 июня на базе юридической академии имени юридической академии Кивалова примет участие в республиканской спартакиаде, 5-й юбилейной спартакиаде «Сила духа». Змагання традиційно почалися з урочистого параду учасників на чолі з керівництвом управління фонду соціального страхування та начальниками відділень. Підопічні змагалися у 6 видах програми, а саме шахи, настільний теніс, армреслінг, гирьовий спорт, дартс та бомбаскет. Петро Тимощук з Одеси минулого року зайняв на міжрайонних змаганнях перше місце з дартсу. Після 36 років роботи в порту чоловік отримав серйозну травму та зараз вдячний фонду за підтримку. Фонду я дуже благодарен, тому як фонд це мені допомагає во всіх моїх випадках життя, по будь-якому питанню. От коли мені було 70 років, ви знаєте, Николай Николаевич, этот человек доброй души, подарил мне дротики на 70-летие. Я ему так благодарен. Выписывает лекарства бесплатные,
посылают на капельницы, санаторно-курортное лечение я обслуживаю. То есть, в принципе, в этом я согласен. Я когда прихожу в фонд, там встречают меня как родного человека. Начальник Болградського відділення фонду соціального страхування Валерій Басюл каже, що для людей ці змагання – велика подія, на яку чекають цілий рік. Соревнования организованы на высоком уровне. Приятно общаться и со судьями, и с персоналом обслуживающим. И приятно посмотреть на наших инвалидов, которые сегодня получают положительную энергию здесь. Они с удовольствием и с большим энтузиазмом готовились к этим соревнованиям. Учасниця з Болградського району Неля Русинська бере участь у змаганнях вперше. Та одразу посіла друге місце з бомбаскету серед жінок. Впечатления прекрасные. Я прям не ожидала. Ну, мне нравятся вообще спортивные состязания. И меня пригласили вот сегодня сюда. Я первый раз, правда. И я довольна очень. И, ну как, и познакомиться, и участие. И хотелось бы попринимать дальше, где участие в этих видах спорта. У перерві між змаганнями Микола Чарбаджи розповів нам, що на сьогодні фонд надає 24 види медико-соціальних послуг, що при такому складному економічному становищі держави дуже дивує іноземних колег. Це не тільки виплати, але й санітарно-курортне лікування та протезування. Чому у нас дуже часто обновляється команда і приходять нові? Ми раді, що найголовніша ціль нашого фонду – це медико-соціальна реабілітація потерпівших. Получая эту медико-социальную реабилитацию и санаторно-курортное лечение, они восстанавливают свою трудоспособность. И работая на производстве, продолжая работать, им уже становится тяжелее участвовать в соревнованиях, потому что их не отпускают с работы. Говорят, вы не потерпевшие, вы никакие не инвалиды, вы полноправные, нормально работающие в полном режиме люди. И мы в этом видим самую основную цель. Мы достигли того, что нужно, для чего мы созданы. Санаторно-курортные путевки дают, санаторий путевки. Ну и так вообще, и поздравляют обычно всегда с днем рождения, с праздниками всегда. Все это, знаете, как-то чувствуешь, что ты кому-то нужна, что тебя никто не забывает. Дійсно, всі підопічні фонду після завершення чергових змагань з нетерпінням чекають наступних. Отвлекаешься от всего, забываешь обо всех проблемах. У командному заліку перемогу здобула команда міста Одеси. Друге місце – команда Татарбунарського району. А на третьому опинилися команда Кілійського району. Усі переможці були нагороджені грамотами, медалями, дипломами та кубками. Це дуже добре, в принципі, займатися спортом. Тримати себе в руках і найкраще не пускати себе ніже кого-то. Ну, як говориться, щоб якщо сталося якесь там горе, чи що, щоб тебе, наприклад, підняти, щоб було краще себе чувствувати. Все. Бажаю всім, щоб всі були здорові. Змагання визначили сильніших, які візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях фонду, що відбудуться у червні в місті Одеса. Це буде п'ята ювілейна спартакіада «Сила духу», яка вже набула статусу міжнародної. В цьому році змагання відвідують почесні гості з Білорусі, Молдови, Словаччини, Польщі та Угорщини. Від усієї душі бажаємо нашим спортсменам нових перемог. В продовження теми про особливих людей, про соціальну адаптацію. Ми багато говоримо, особливо про адаптацію дітей з особливими потребами. Говориться багато, а робиться насправді досить мало. Рідко де в Одесі ви зустрінете на вулиці дитину з ДЦП, синдромом Дауна чи аутиста, щоб вони не викликали негативної емоції, більше негативної, ніж позитивної уваги до себе. Тоді як у цивілізованому суспільстві люди і в першу чергу діти з особливостями не відкинуті на задній план. Зараз хочу, щоб ми разом переглянули відео, яке підкорило соцмережі. Воно про добро і чуйність. Awesome.
Новий день прямує далі, і зараз я передаю слово своїй колезі Юлії Цух, яка напередодні свят мала цікаву бесіду про боротьбу з корупцією в Україні, на якому рівні вона ведеться. Отож, передаю слово, а я сама з вами наразі прощаюся. Моє вітання. Сьогодні поговоримо про таке. Днями в Одесі відбулася презентація першого всеукраїнського журналу «Антикорупційний вісник. Ваша надія», а також анонс старту спільного правозахисного об'єднання під назвою «Праве діло». І просто зараз у нашій студії люди, з якими будемо спілкуватись на цю тему, хочу представити Федір Олексюк, головний редактор журналу «Антикорупційний вісник. Ваша надія» та генеральний директор асоціації «Ваша надія», та Олег Михайлик, голова правління громадської організації «Праве діло». Вітаю вас. Здравствуйте. Ну, одразу хочеться поговорити саме про журнал, якою була мета його створення і чому присвячено перший випуск. Прошу. Ну, я радий вітати всіх телеглядачів цього каналу. Хотів би сказати, що саме воно зроблено для того, щоб в кінці кінців, ну, головною, як кажуть, лозунгом і головним девізом журналу – це «Корупція боїться світла». І ми вважаємо, що з допомогою такого видання, як бачите, я хотів би показати, воно досить таке, якби, ну, не дешеве і елітного видання. Ось, наприклад, там. І, значить, для чого воно так зроблено? По-перше, щоб воно було доступне, ну, це є спеціалізоване видання, яке читати будуть не просто ті, хто там, не знаю, десь працює чисто там за копійки, але воно більше покликано донести інформацію до тих, хто може сьогодні пробувати, ризикувати
зайнятися корупцією на своїх місцях. Особливо це, напевно, актуальна тема для тих, хто приходить до влади, нових людей. На жаль, ми бачимо останнім часом, що нічого не міняється. Тобто, вроді, йдуть з хорошими намірами, а коли вони туди приходять, вони, із-за цього вони стають такими, як і всі. Тому ми вважаємо, що, по-перше, журнал покликаний не тільки, там, наприклад, вести боротьбу з корупцією, бо боротьба – це є вже кінцевий результат, тобто сама там, наказати когось. Для цього є правоохоронні органи в Україні. До речі, ми сьогодні одні з перших в Україні, хто стоїть за кількістю структур, які борються з корупцією. Але, на жаль, ніякого результату немає. Журнал покликаний і висвітлити ці теми. До речі, вони досить непрості. Щоб показати ту чи іншу корупційну схему, її треба дуже добре розібратися, що, дослідити. Чому, так, дослідити. А другий момент – ми вважаємо, що просвітницька робота має робитися. І в багатьох країнах, зокрема, наприклад, в країнах, де більш ситуація благополучна, особливо Євросоюзу, там, того ж Сінгапуру і так далі, де корупція стоїть на досить такому малому рівні, або межі її немає, то там якраз просвітницька робота дуже велика. Між іншим, корупція починається не тоді, коли чиновник вже має можливість брати мільйони, а тоді, коли людина може собі дозволити, там, не знаю, з дитячого садка щось взяти, де вона працює, чи там школи щось, де стоїть, то це починається з маленького. І плюс до того, ми в кожному номері друкуємо духовні такі настанови, деколи це є такі, навіть от в майбутньому номері буде про митаря Захея. Але воно так написано, як про наших теперішніх митарів, які так само могли би подумати, що вони фактично обкрадають і державу, яка за того скорочує соціальні програми, залізає в кабалу, і, звичайно, простих громадян, які зубожіння йде з кожним днем все гірше, все більше і більше. Завжди у нашому цьому журналі ми з номера в номер відслідковуємо ті чи інші журналістські розслідування, які, за якими взялися. Сьогодні, до речі, багато засобів інформації інформує про там когось зловили, так, когось там посадили. А далі все це замовчується. І, між іншим, в інтерв'ю, коли я брав голови Верховного суду, він сказав, що в минулому році було всього-навсього 3 справи по корупції розглянуті в судах. Ну, це дуже мало, а по телевізору нам показує, що надто багато є. І, значить, специфіка цього видання в тому, що ми від номера до номера будемо відслідковувати за ту тему, яку ми взялися, ми її не залишимо в спокої, поки вона не буде вирішена або логічного кінця не буде. Щодо цього номера, який тримав я в руках, і тримаю, вірніше, він є перший, до речі, перше антикорупційне видання на Україні. В ньому є інтерв'ю з Артемом Ситником, це голова НАБУ, а також губернатором Херсонщини, це таке інтерв'ю. І крім того, досить серйозне журналістське розслідування, пов'язане з банківською сферою, особливо з Приватбанком, з тими схемами, які привели людей до зубожіння, коли забирають, зокрема, тут є стаття по поводу пана Савченка, якого забрали за 40 тисяч квартиру і 3 будівлі ще додатково, і крім того, 3 земельні ділянки. Ну, за 40 тисяч доларів це дуже багато. І є тут присвячене темі Одещини, зокрема, Золотому берегу, недобудов тих, які зараз є на Одещині. Крім цього, у цьому номері, який буквально через пару днів вийде, є журналістське розслідування, яке називається «Ведучий ВАТ», щодо діяльності адвокатів, і по поле зору попали адвокати Одещини так само, де з допомогою таких шахрайських схем хотіли навіть підставити суддю, зокрема апеляційного суду. Ми завжди любимо котити бочку на те, що в нас все погано, в нас кругом вся система банківська, система судова, система державна, все погано. Да, в нас дуже все не так, як мало би бути, але насправді не все так погано. І от у цьому номері показується, наприклад, що винуваті не судді, а навпаки, що ініціаторами хабаря і от того компрометації судді став насправді адвокат. Тому ми вважаємо, що сьогодні
таке видання, це є трибуна, де можна підняти будь-яке питання. Ще в червні місяці у нас буде серйозне журналістське розслідування щодо Одеського морського порту. Там, до речі, звернулися кілька осіб, які пересікнулися з надзвичайно великим свавіллям і з великою такою, такими проблемами, які пов'язані з зловживанням службовим положенням як митників, так і прикордонної служби. Тому ми про це будемо говорити в слідуючому номері, це тобто третьому. А так, взагалі, ми піднімаємо будь-які теми, які стосуються суспільства, які стосуються будь-якої особи, які пов'язані з тим, що люди попали в ті чи інші ситуації. Більше того, хочу сказати, що в чому є позитивність, що ми, збираючи такі народні проблеми, ми маємо можливість з допомогою таких серйозних актуальних інтерв'ю, зокрема, наприклад, як з головою Верховного суду, поставити це першим особам. Наприклад, у нас планується на слідуючий номер, ну, по крайній мірі, будемо надіятися, що пан Гройсман зможе нас там прийняти, хоча вже є все погоджено, єдине, що немає його щільному графіку часу. Так само є питання до прем'єр-міністра, є питання до міністра юстиції і особливо діяльності виконавчої служби, чорних нотаріусів. Це все ці питання, які ми будемо з номером в номер робити. В слідуючому номері буде так само питання, зв'язане з плата податків і судове рішення. Сьогодні, на жаль, це зовсім різні речі. Тобто, з людей стягують 10-ту шкуру, знімають, так і, наприклад, Савченка, так? А насправді за це не платять ні копійки. От приблизно те, так, що... Так, дуже цікаво, так, вже є бажання відкрити цей номер та дійсно прочитати ті матеріали, про які ви казали. Хочу запитати у пана Олега, також було презентовано новий правозахисний центр правової допомоги в Одесі. Чим ви будете займатися? Расскажите. Ну, то, что сегодня анонсировали, оно долго вызревало и пришло к тому, что можно быть активным гражданином, можно пытаться там добиться чего-то через митинги, выступления, но очень часто невозможно доказать ничего в суде. Будь то из-за нежелания судей принимать справедливые решения, либо из-за колоссального сопротивления тех людей, которые имеют к этому отношение, имеют деньги, влияние, связи. И то, что родилось, оно родилось на базе общественной организации «Правое дело», защищающей инвесторов недостроев Одессы и Одесской области. Многие видели эти множественные митинги, пикеты по городу. К сожалению, Одесса на сегодняшний день является одной из первых по количеству обманутых людей и одной из первых по количеству людей, пострадавших от кредитных мошенников, от людей, попавших в ситуацию с квартирами, где были несколько перепродаж, либо проданы квартиры через инвесторов, через нотариусов с помощью каких-то там договорников. И вот помощью именно вот этим людям буде займатися це правозахисне об'єднання. Я вас зрозуміла. Ну, як ми почули, один з матеріалів журналу буде присвячено, зокрема, інвесторам Золотого берегу. Це така, це відоме таке будівництво у нашому місті. Яка там зараз ситуація? Що розповідають люди? Ну, це вже стаття знаходиться в цьому вийшовшому журналі, в першому номері. Більше того, вів це журналістське розслідування помимо журналиста антикоррупционного вестника, еще и журналист другой, являющийся пострадавшим инвестором. Ситуация на сегодняшний день не то, что не разрешена, она затягивается в глухой угол, потому что происходят продажи последних тех квартир, которых еще не успели распродать. Городская власть всячески не замечает происходящего. С людей, которые когда-то там 8, 10, даже 12 лет оплатили деньги, требуют каких-то колоссальных доплат, исчисляющих в тысячи и десятки тысяч долларов без какой-либо гарантии достройки. И есть уголовное дело, которое ведется с 2012 года. За последние полтора года поменялось 6 следователей.
И фактически ничего не происходит. Несмотря на то, что это одно из самых резонансных уголовных дел, только официально проходящих пострадавших около 200 человек. Як реагує міська влада на цю ситуацію? Міська влада не дуже реагує. Міську владу треба підштовхувати і для того, щоб вони хоч щось стали робити, треба проводити якісь пікети, маніфестації, як це було на вже минулому тижні, коли десь 70 ошуканих інвесторів брали штурмом здання мерії. Тому що міська влада відштовхується, а таке є враження, що є якісь договорняки, і з тих, хто не зробив, не добудував цей величезний довгобуд, воно було передано на кооператив, і кооператив став власником нерухомості на десятки мільйонів доларів, при тому, що нічого туди не вклав. Після останньої зустрічі з віце-мером Рябоконем було отримані обіцянки, що після цих свят буде знов зустріч, і міська влада через вже 3 роки наших маніфестацій та ефірів, виступів, може, візьметься за цей самий великий та самий скандальний довгобуд Одещини та всього півдня України. Ну, будемо на це сподіватись. Дуже багато до нас звертаються людей. Зокрема, кажуть про незаконну вирубку лісових насаджень ось у Балтському районі нещодавно. У нашій студії був громадський активіст, який про це розповідав. Чи будуть у вас подібні матеріали? І взагалі, як оцінюєте ситуацію у цьому напрямку? Ну, звичайно, цю тему ми також можемо підняти. Якщо звернуться до нас за такою допомогою, за розслідуванням. У нас є похожа тема, зв'язана з захистом природи, зокрема у Чернівецькій області, там так само досить критична ситуація з єгерями, які фактично організували самі ж і винищення звірів, хоча вони мали би їх захищати. Тому питання це так само є актуальним. Більше того, коли, знаєте, сам факт можливий. Знаєте, от закон говорить, не можна красти, але є злодії. Але для цього є правоохоронні органи, які повинні їх викорінювати, тобто їх ловити, сажати в тюрму і так далі. Тобто сам факт події, це ще не є страшне. Факт тоді, коли ті служби, які мають на це реагувати, не реагують. І от саме це є, ми вважаємо, що якщо служба, яка покликана щось робити, вона не реагує, це є вже корупційна складова. Тому що бездіяльність – це так само один із елементів корупційних схем. Тобто я закриваю очі на ті чи інші події, і моя хата з краю, я нічого не знаю. До речі, ви запитали по поводу міської влади. Ви знаєте, я би не хотів сказати, що, можливо, там і немає якихось таких відкатів, бо там ще поки що немає що. Але відкат. Є бездіяльність. От якраз так, є ота бездіяльність, яку треба чимось пояснити. От якраз є та бездіяльність, яка фактично на грані, це є свого роду один із механізмів корупції. Тому що якщо би, просто вам треба зробити 2 кроки, а вони не хочуть їх зробити. І от тому громадськість, засоби масової інформації, через інші засоби, це треба добиватися того, щоб ті, які по своєму обов'язку, по своїх посадових особах здійснили той чи інший крок. І, між іншим, один із механізмів боротьби з корупцією – це і є заставити працювати їх на те місце, на закон, коротше. Якщо він є прокурор, він має відповідати за ту ділянку, от знов-таки за слідчих. Ну, як справа, яка має, ну, там було біля 100 тих томів, потім їх з них стало біля 30, ну, як оцю справу, 6 вже було слідчих, як вони можуть її нормально знати і далі продовжувати. Це спеціально робиться для того, справу передається з одному слідчому, другому, третьому, щоб він нічого серйозного не міг зробити. От і все. А насправді це все є, ну, такі складові корупції.
Ну, які ще такі найбільш кричущі випадки корупції саме в Одеській області ви можете назвати? Ну, Одеса, знаєте, мені здається, що тут більше треба працювати над протидією корупції. Чому? Тому що Одеса є такий специфічний регіон, який не, це не сьогоднішнього дня тема, до речі. Якщо так взяти 18-19 століття, відколи Одеса створилася, ця тема була притаманна завжди. Тобто тут навіть таке мислення більш специфічне, що все треба вирішувати за якусь подачку, за щось таке. Ну, в принципі, це воно розповсюджено по всій Україні, але тут особливе. Так оце, оце на рівні треба цієї профілактики іменно з цієї точки зору. Друге, приклади, що можна рішати питання не тільки за хабаря, а інший спосіб. Це так само той приклад, який будуть інші йти. Тому що, на жаль, дуже багато людей розчарувалися в тому, що можливо щось рішити. От знову таки вернуся до статті «Ведучий ВАД». Ви знаєте, ми там показали, що насправді, можливо, корупція набагато менша, тому що ті адвокати, ті люди, які пробують вирішувати питання, вони знаючи, що підґрунті є таке, що можуть давати, вони беруть, як правило, деколи не даючи абсолютно нічого взамін. Ну, для прикладу, у нас є справа Сапожнікова, яка написана про неї в слідчому номері. От людина звернулася до адвоката, той взяв 5 тисяч доларів. До речі, це було тут в Одесі. Нічого, і сказав так дослівно, що 4 тисячі даю, я маю віддати судді, а тисячу собі лиш. Пройшло 3 роки. Людина собі впевнена, що все нормально, і потім, коли виникли проблеми, вона звернулася до нас. Ми почали це розбирати, цю тему, пішли, ознайомилися з матеріалами справи від його імені. І дізналися, що справа взагалі давним-давно програна, і його справу залишили без розгляду, тому що вони не ходили в суд, а справу у банку задовільнили. При мені він дзвонить адвокату і питає адвоката, що з його справою. І він йому каже, ви знаєте, справа ваша ще в апеляції, сьогодні дуже багато судді зайняті, питання, ми виграли, але банк подав апеляцію. Тобто виникає питання, я думаю, що ці гроші не попали до судді, але насправді для людини, яка ці давала гроші, він вважає, що це питання треба було рішити тільки так. В більшості випадків, я думаю, або попадає 50/50, або взагалі ніякі гроші не попадають до суддів. Просто-напросто вже склалося такий механізм вирішення цього питання через хабаря. І це треба ламати, це треба, ну, як корінним образом, як кажуть, кальоним железом вижигати, тому що насправді за цим дуже великі проблеми, деколи люди останню копійку віддають для того, щоб рішити питання, а воно насправді не рішається. Чим швидше ми, кожен із нас пойме, що час взяток корупції на цьому навіть битовому рівні пройшло, чим менше будуть давати учителям в садиках і в школах, чим менше будуть давати врачам, дворникам, начальникам ЖЕКів і просто требувати у них, щоб люди працювали за зарплату, пусть вона небольша, але люди працювали за зарплату, а не за взятки, так тим швидше зміниться цей менталітет, що якщо не підмажеш, не поїдеш. Это действительно беда Одессы и Одесской области, что поехав там во Львов, в Тернополь, в Луцк, говорят о том, что в подъездах меняют ЖЭКи лампочки. Говорят о том, что действительно улицы подметают не только улицы, а еще и во дворах и в парадных. В Одессе этого нет, потому что в Одессе считается, что за это никто не отвечает. И это самого-самого малого, самого бытового и заканчивая такими огромными объектами, в которых суммы исчисляются в миллионами долларов, и в которых в той или иной степени завязаны городские власти, бездеятельностью, а может быть какой-то заинтересованность, правоохранительные органы, и эта лесенка идет все выше и выше и выше. Я, до речі, хотів би добавити. Прошу. Знаєте, ми якраз цей ефір буквально перед Великим святом Воскресіння Господнього. Так. Так от в одному із розмов відомий богослов і Любомир Гузар сказав такі слова. Скажіть мені, які будуть аргументи для того, щоб людина не брала хабарів, щоб вона виконувала свої чесні обов'язки, якщо над нею майже немає влади. Ну, наприклад, ті ж високого рівня чиновники.
і над нею немає верховної влади, тобто небесної. Так от, знаєте, питання, я коли брав інтерв'ю, я питав, таке питання задавав всім таким видатним нашим людям, хто сьогодні має відношення, і от вони всі погоджуються, я хотів би це сказати так само в ефірі, що дуже має велике значення ще духовність, моральність тих осіб, які йдуть. А це питання виникає, коли ми вибираємо того чи іншого чиновника, нам треба не треба дивитися, що він говорить, а по крайній мірі подивитися, як він живе, які в нього погляди і так далі. Це має більше значення, тому що все-таки, коли людина добирається до великої влади, над нею контролю майже немає, а якщо є, то він дуже мізерний, і от тоді вона проявляється справжнє нутро. Між іншим, дуже багато нарікають на владу. Ну, вибачте, у нас сьогодні влада не є якась така, будь-хто знизу може пройти до влади, так, але він проходячи, він стає такий самим, значить щось не так в суспільстві, щось не так в тих механізмах, які діють в суспільстві. Між іншим, хотів би анонсувати, в слідуючому номері вийшов перший том моєї книги «Місія України». Так от якраз я там 580 сторінок цієї книги, буде три томи, якраз розбираюся з цією темою, щодо ідеології, яку ми маємо, щодо того, які підходи, як ми будуємо. Тобто це така книга, яка анонсована в слідуючому номері, там є кусок надруковано. Так от хочу сказати, що якраз ми можемо тільки змінити, коли небайдужі будуть не тільки там, от кажуть, Труханов там дуже поганий, ну а хто його вибирав? Не вибирали? Зрозуміло, народ обирав. Так. Угу. Ну, на завершення нашої розмови розкажіть про те, де можна буде придбати ваш журнал і як звернутися до громадської організації, аби отримати допомогу. Журнал є через Укрпошту, є індекс підписний, який можна, значить, до речі, він йде в додатку номер один, якщо хтось зацікавиться, бо тому що ми в минулому році зареєструвалися в другій половині року і не попали в головний каталог. Через редакцію можна виписати на три квартали, через Укрпошту можна вже тільки на слідуюче півріччя. Значить, підписний індекс це є. Є сайт, де можна, до речі, перший номер подивитися в онлайн, так само, як отут листаєш, так само можна подивитися. Щодо правової допомоги, вона буде Буніна 28 офіс. Телефони, все це є на наших сайтах. Крім того, додатково можу сказати, що правова допомога буде спеціалізуватися на не тільки на забудовниках, але всі, особливо економічні питання. Тому що сьогодні напрямок економічний досить таки мало є фахівців в цій галузі, а ми спеціалізуємося, наша структура, як я вже говорю, генеральний директор вашої надії асоціації, ми спеціалізуємося саме більш на економічних питаннях. Тому нам близькі питання пов'язані з Золотим Берегом, іншими схемами. Ну, тобто, шахрайські схеми, я так розумію, якщо люди не постраждала від дії шахраїв, банків, колекторів, то це можна звертатися до вашої громадської організації. В тому числі депозити не повернуті і тому подібне. Я вас зрозуміла, хочу вам подякувати за участь у нашій програмі. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з головним редактором журналу «Антикорупційний вісник. Ваша надія» Федором Олексюком. Також у нашій студії був голова правління громадської організації «Праве діло» Олег Михайлик. Ще раз вам дякую за таку змістовну розмову. Всім хочу подякувати за увагу. До побачення і хай щастить!